Вітаю, друзі! З вами Алекс, і ви на каналі Let's Play Українською. Сьогодні ми продовжуємо проходження іграшки Metro Last Light. Минулого разу ми дісталися ось до ось цих дверей на такій прикольній машинці. Нібито усе увімкнули, і зараз двері повинні нібито спрацювати і відкритися. Отже, двері відкриваються. Давайте швидесенько в тачечку, а то хто його знає, що нас там чекає. Так, от що нас чекають? Гази. Гази нас чекають. Ну що ж, поїхали, давайте. Не знаю, куди нас зараз понесе. Наліво, напевно. Ми десь трішки затормозили. Ох-ох-ох. Ох. Що тут таке твориться? Ми на поверхню десь вибираємося. Давайте газувати. Ой-ой-ой-ой, невже кінець? Це шкода. А, ми можемо попхати все ж це. Ну давайте пхати. Я думаю, що нам прийдеться пішечком, пішечком. Ох, за нами банда! Іди звідси, скотиняко! І ти йди! Ой-ой-ой-ой-ой! На тобі! Ще йдуть! Цікаво, ми... повинні би були зняти, напевно, вже. Протигаз, чи ми просто на землі? Близько до землі! І нам не варто цього робити. Фух. Здається, задихаємось. Це ж потрібен протигаз, так? Можливо, нам варто все ж вилізти трішки. Чи не варто? Вони за нами будуть постійно бігати. Я просто хотів зайти кудись в якусь кімнатку, подивитися, але тут, схоже, безкінечно це. Що ж ти ззаді-то залазиш? Кров-то яка розбризкується. Давай, газуй, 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 газуй! Ось тут ще щось є. Давайте все ж вийдемо. Чи ні? Я б хотів вийти, подивитися, що тут є. Ще один! Вони безкінечно будуть йти, все ж вийти, напевно, не вдасться. А то ми зараз помремо. А ну я спробую все ж. Ніхто нібито не летить. Тому що протигаз то не безкінечний. Я хотів би зайти в ці кімнатки. Ух ти! Це що за скотиняка? Що це таке взагалі? Я не знаю, чи нам варто сюди йти. Ну, але мені хочеться подивитися. Тут задихатись також будемо, так? Давайте вдівати протигаз назад. У нас ще трішки є можливості побути. Ти що таке? Ой-ой-ой-ой-ой-ой! На тобі! Жива ще? Ось ще одне! Тікаємо, хлопці, тікаємо! На тобі, в мордяку! Вони постійно тут бігають! Так, швиденько зарядимо, можливо тут щось знайдемо корисне. Є щось? І тут нічого. Це просто час втратили. Так, це просто стріла. Ні, тут є якась кованка. Так, о, добре! Все щось знайшли, недаремно сюди зайшли, я думаю, що просто знайшли багатенько всього.
Хтось воював якийсь хлопець. Ну, татку також знайшли, але нам потрібно звідси вибиратися. Давайте пошвидше. Так, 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 так. От ще один! Просто в мордяку! І тобі! Так, зарядити швидесенько. Тут є прохід? Проходу немає, але мені здається, він десь повинен був би бути. Так, тут у нас нічогісенько. Я би ще далі назад продвинувся. Там десь бачив ще один вхід. Чи вихід, не знаю. Цікаво подивитися всі можливі варіанти. От. Добре. Ще трішки. Це що було? Ми ще якусь скованку знайшли, чи що? Це якісь... привиди, чи що? Таке відчуття, що тут привиди. Можливо, їм треба трішки посвітити, і вони будуть боятися, а? Чи вони нічого не бояться? Давайте світло тут загасимо. Запалимо, загасимо. Звісно, ніби тут привиди навкруги. Ще би десь світло запалити. Є десь можливість? Є? Немає. Ох, моторошно! Ох, моторошно! Це нас трусить чи що? Тут є гвинтівка якась, я не знаю, чи варто її брати. Просто немає. Мені здається, що нам зараз буде погано. Давайте тікати звідси. Давайте, напевно, тікати. Тут якісь привиди, і це не дуже прикольно. Фух. Ну, назад я не знаю, чи варто ще йти. Я там нічого не бачив. Але я би хотів всі закутки подивитися. Там снайперка була, взяти її чи що? Навіть не знаю. Так, ось ще якийсь тунель. Ще. Трішечки. Ух! Знову щось біжить. Але потрібно всі закутки передивитися. О! Ти що робиш? Ти що тянеш, а? Скотиняко! Ах, на тобі! Ще хтось лізе? Бачимо ще один! Ох! В задницю то заїхали! Але живе! Ще живе! Давайте, фільтр новий! Ух! Ще трішечки поживемо, ще трішечки поживемо! Просто хочеться все-все переглянути, щоб нічого не пропустити. Мене колись вже дорікали, що я нібито пропускаю. Хоча я навпаки намагаюся кожен куточок заглянути, подивитися. Даремно гру не перейти, не пройти. Щоб було. Потрібно все-все-все обглянути. Мені тільки ці страшні звуки. Це що таке? Це що таке тут робиться? Знову якісь привиди чи що? От, трішки куль. Так, тут, я не знаю, якась... Ох, ще один! Ох, ти з двох не помер! Він так довго йшов. Але так... якось було. Так, ось цього тягнув частину людини. Можливо, тут побільше? Ну, давайте спробуємо замінити. Так, це, здається, покращий буде. Візьмемо його. На 6 це шкуль. Дробовичок. Це покруче буде, так, однозначно. Я все думаю за цю ту гвинтівку, чи варто її було брати. Снайперську, яка там лежала. Я би якісь нотаточки також пошукав. Мені це все цікаво. Що це таке? Це просто вода?
Так, давайте пробиратися пошвидше. Повітря то не безкінечне, і я думаю, що нам прийдеться ще по землі якось блукати. Я, можливо, зробив помилку, що стільки довго тут лажу. І потім пошкодую за це. Так, тут, здається, не пролізти. А тут і тут не пролізти. А тут? Тут, здається, також, так? Так, не можна. І тут замочок, ясно. Ну що ж, добре, ми вже багато всього передивилися. Давайте вертатися, тому що часто важливий дуже. Знову щось кричить. Я думаю, далі я повертатися не буду. Я просто побіжу вперед. Просто побіжу вперед. Де наша тачечка? Я не знаю, скільки ще нам попереду прийдеться долати. Так, тут у нас привиди. Це чиясь голова. Ух, як це все моторошно. Ну, найбільше мене якось було так зачепило це ці привиди. Найнеприємніше. Так, давайте сідаємо швиденько і поїхали. Хоча мені здається, що тут вже недалеко. Там я бачив якісь світлофори. Ну давай. Що, все, кінець чи що? А ні. Перемикається стрілка. От, я так і думав, що це, напевно, буде кінець. Давай. Просувайся. Схоже, що це вже кінець. А якщо розігнатися, хоча я сумніваюся, що це щось дасть. Ну давай. Схоже, що все. Давайте виходити, тому що нам потрібно поміняти фільтр. З цією стрілкою нічого не можна зробити? Схоже, що ні. Я думаю, можливо, її можна там щось зробити. Давайте прострелимо. Всякий випадок. Так, і куди далі? Сюди. Без варіантів, думаю. Ну, можливо, є варіант, але схоже, що немає. Окей. Давайте виліземо наверх. Можливо, щось тут є всередині. Якщо є така звичайна можливість. Якось сюди вистрибну. Щось не можу вистрибнути, напевно. Все ж можливості немає. І що, нам потрібно кудись інше йти, чи що? Тобто, все ж десь ззаді шукати? Батарея сідає. Ух ти. Для повного щастя ще не вистачало, щоб батарея сіла. А куди нам йти тоді? Невже один із цих тунелів потрібно було відкрити? Я трішки щось запутався. Вертатися чи що? Нам ніяк не пролізти. Ми просто не хочемо пролазити. Шкода. Куди ж тут їхати? Ну, давайте сідати назад, будемо шукати знову якийсь тунель. Який можна заїхати. Назад ми можемо? Так, можемо. Так, тут трішки застрягли. Я думав, що можливо тут є. Тут нічого немає. Можливо, десь вихід вверх. Потрібно акуратно їздити, дивитися. Головне, щоб нам вистачило повітря. Ну, тут проходу немає, так ми тут були. Тут проходу немає, нібито. Хоча, давайте поглянемо. Можливо, десь і завалявся прохід. Це нібито останнє, що тут було. Ще дуже-дуже сумніваюся. Головне, щоб не закінчилось у нас повітря, тому що це буде дуже погано. Так, тут тупик. Тут не вилізти нікуди. А ось це чи що? А ну. А що? Що, ми не можемо?
Мені здавалося, що ми мали би туди вилізти. Невже все ж можливо десь там вихід є? Я не думаю, що нас би сюди загнали, а потім сказали повертайся назад. Мені здається, що з тими стрілочками щось все ж має бути. Давайте ще разок поїдемо. Давай, газуй. Повітря тут дуже-дуже мало. Дивіться, дійсно, вони підсвічуються, так? А, є меню? А чому мені раніше менюшка не появлялася? О! Ось так. Ну я щось таки думав, щось не те. Якщо там виходу немає, значить має бути тут він. Погнали вперед! Ну давай, поїхали. Ох, супер! Прорвалися, так? Йо-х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 о! Група Павла рухається на Третьяковську. Вона ж Венеція. З випередженням на кілька годин. Та й рухаються вони по заселеному тунелю. Але я їх наздожену. Не маю права не наздогнати. Так, що з нами? Хоч живі добре, так? Протигаз наш побитий. Так, повітря досить мало. Давайте знімемо, можливо. Тут, здається, повітря вже не потрібне. Фюх. Треба трішки підкачати наш ліхтарик, а то... Він взагалі якось... втомився. Так, а як далі? Як же ж там звідси вибратися? Шкода, що наша тачечка зламалася. Що тут? Це наш протигаз? Надіюсь, що це не наш протигаз. Ми ще зможемо його використати. Так, давайте поїхали далі. Ох, мухи. Враховуючи, що у нас немає протигазу, це вони що, по нас лазять прям. Так. Кулі. Так, пушечка здається така, як у нас, тому брати її не потрібно. Цього товариша ми забрали все, що можна. Давайте просто... Як же ж... Куди же ж? А куди же ж прибиратися то? Невже не сюди? Ой-ой-ой-ой! Я не те. Можливо десь тут? Так, все ж назад можна. Мені здавалося, що вперед. Так, тут знову якийсь товариш. Давно, схоже, тут лежить. Так, тут що у нас? Радіація якась? Схоже, нам тут недобре. Схоже, потрібно звідси вибиратися. До речі, наш протигаз, бачите, дійсно побитий. Так, тут це не ящички, це просто щось. А як це так? Ми ж, здається, проїхали, і як воно закрилося? Дивно. Дуже-дуже дивно. Ну що ж, давайте повертатися знову. Я знову думаю, що, можливо, ззаді воно нас не повинно тягнути. Хоча, хто його знає, це така гра. Знімаємо назад цей протигаз. А, до речі, тут можна відкрити... Сісти в неї можна? Можна все ж сісти, можна, ще буде жива! Ох! Напевне. Чи вперед, чи назад, куди нам? Ох!
Здається, все ще непогано. Проб'ємо? Пробили. Хто ви такі? Хто йде? Стріляти будемо. У нас зброя. Їй-бо зброя. Ленін мені свідок. Та це не тебе, начебто. Форма незнайома. Може, з наших хто? Поглянь, як він стволами обвішаний. Не стріляй, братчику. Ми люди мирні. У нас тут жінки, дітки. Нас не чіпай, і ми не зачепимо. Ми біженці із червоної лінії. Я тут за головного. Командувати мені, правда, немає яким. Усі боєздатні йшли іншим караваном. На півкілометра попереду. Гадали, що захистять нас, якщо якась не захистили. Напали на них. Постріли, лемент. Зараз затихло, але з наших ніхто не йде. Отож далі нам шляху немає. Назад теж не можна. Там нас лише розстріл чекає. Ти, я бачу, людина бувала. Допоможи, га? Мені немає чого втрачати. А дітей шкода. Їм би жити і жити, правда ж? То що ж ми тепер? Як же ми без них? Та може живі ще? Нащо ж ховати завчасно? Така стрілянина була. Така стрілянина. А тепер тихо. А раптом відбилися. А чого? Не йдуть тоді. Ну, ще прийдуть. Почекаємо. А як ви думаєте, вони всіх убили? Можливо, й усіх. А можливо, іще гірше. Куди ж гірше? Адже там і жінки були. Не знаєш ти, Яша, життя. Ех, дай тобі, Боже, і не пізнати його з цього боку. То що, підемо наших виручати? Та що ми там не виручаємо? Удвох. Ну, якщо їх там затисло, ми збоку підійдемо та візьмемо бандитів на трічака. Ну, тоді збираємося. Я вам дам, збираємося. Жінок із дітками хто охороняти буде? Що ж нам, кидати їх? Хлопець приїжджі допоможе. Він сам 20 таких вояків, як ви, вартий. Нащо? Нащо ти мене потягнув, старий пеньок? Нащо послухав Андрія Коваля цього? Безпечно, все готово, швидко дістанетеся. І мене потягнув. А тепер нам усім гайки. Через тебе та Коваля твого, виродка. Ти думаєш, що кажеш? Андрій свята людина. Він же всіх нас вивіз. І ще багатьох до нас, а ти на нього дурепа. Вивіз, а вже ж. Бандитам до рук вивіз. Звідки ляб йому про бандитів знати, га? Повинен був знати, якщо обіцяв. Агебісти! Адже від них він нас врятував. А сенсу? Якщо зараз усі до бандитів потрапимо. Дурне ти, тиху! Очі б мої тебе не бачили. Ось ти, Яша, скажи, чого бігти надумав? То ж мобілізація. Ну що, я думаю, що ми все ж продовжимо. Тут нібито у них... Раніше не брали. А нині повістка прийшла. Ринок? Кулі, ну кулі... Не думаю, що нам потрібні. Влаштувала мене до цього каравану. І певно дарма. Ну, ти ще молодий. Влаштуйся, якщо доберемося кудись. Я ж 20 років підслужив. 20! Якщо чого, то заходь. На добу 100 грамів. Я думаю, що вони мені щось цікавого розкажуть, але вони щось про своє все. Я не знаю, куди ми потрапили, на яку станцію, чи навіть не станція, чи щось таке, не зрозуміло. І давайте йти. Так, тут у нас хтось не дожив. Фух, ну що ж, пішли далі. Що там сталося? Когось рятувати, так? Зараз. Не допоможе. Тут нема нікого. Коротше, брателло. Давай, ну ти перший, якщо виграв. А я доти на шухері. Добре. Давай, курво, розсувай литки. От так вам, товариші. А ти хто? Я тобі підсублю. Все це. Ви що, бляха, закупилися там? Все це, косись.
Ви, бля, де? Вилазь, вилазь, де ти? Підходь. Що ви там, бля, шухерите? Лена! Бувай! А ти з нами поговорити не хочеш? Чи потрібно, щоб... Ми вбили спочатку їх всіх, почистили цих негідників. Так, тут що у вас? Павутина знову. З сумочки. І нічого більше, так? Ну окей. Ще хтось іде? На тобі! Тут дві кулі з дробовика аж. Витримав? Міцний хлопець, так? Ну нічого. Розбираємося. З всіма вами розбираємося. Робити тут якийсь безлад. Так. Ну що, поїхали далі? Що тут стільки мух? Що ж ви хоча б не поприбирали тут біля себе? Воу-воу-воу! Хтось стріляє. А звідки? А ось хлопець! Так, ну вимкнемо ліхтар, щоб тобі не заважало. Давай, візьмемо ось таке. Ну підходь. Нормально так тримаєш, так? Все, нарешті. Пішов спати. Тут що у нас? Просто ящичок, який відкрити не можна. Так, давайте все ж. Дробовичок. Жмур! Жмур, жмур, правильно. Ні, все ж тут треба щось посерйозніше. Оп. До побачення, жмур. Ну вони всі тут з дробовичком, то таке. Це просто якісь бандюгани. Так, тут у нас тупичок, так, як завжди. Але є якась... Скованка, де можна щось знайти. Окей, поїхали далі. Ще хтось? Ну підходь, підходь. Я готовий. З вами. Ось ти. Б'ють, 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 братву, так. Братву твою б'ють. Ну підходь, де ти? Десь там світиш, так. Ох. Ще живий, так? Думаю, що вже усе. Ну що ж, давайте подивимося, що тут є у нас. Ага, це, з цього вже нічого немає. Так, з цього також. Тут якийсь... Воу-воу! Ще хтось? Де ти? Ось там чи що? Ні, ну там тупучок. Не зрозуміло. Так, тут, до речі, якийсь вихід там видно. Знизу, ну але пройти сюди не можна. Шкода. Давайте далі рухатися. Так, тут у вас нічого. Це ви, напевно, якраз познищували, чи що? Це нібито казало, що спереді пішли якісь ті, хто вміють воювати. І що? Це вони? І що так, тут це якось не дуже весело. Ага, ось ти ще, з дробовичка хтось. Нібито в голову, так? Я більше не можу, розв'яжи. Зараз, зараз, зараз. Я там розумію, що вони ще когось, так? Взяли, ну ці собаки. Дякую, брате. Тепер розв'яжи. Тут є у нас якась гвинтівка, може її взяти? Снайперська. Братчику, зараз, зараз, почекай, почекай, не поспішай. Я не знаю, замість чого, замість пістолета? Ну, окей, хай буде замість пістолета. Ось так. Зараз, зараз розв'яжу, не поспішай, все буде окей. Не переживай. Зараз я розберуся, що тут сталося. Тепер розв'яжи, розв'яжи мене. Це ваш туалет, так? Братчику, розв'яжи мене. Ох, я теж не можу. Ось, навіть...
Метро 2035. Ось це якраз говорить, що нібито повинно бути продовження. Ну, тут пише, що в грудні 2013-го, але, на жаль, це вийшло трішки інший час. Давай, розв'язую. Дякую. Дякую, брате. Я вже думав усе. Та ні, все нормально. Наших всіх забрали. Діточок, жінок. Хто живий лишився? Я зараз. Я віджену дрезину. Зможеш проїхати? Окей, дякую. Якщо ти за ними підеш, у них там пастка. Я знаю, вони казали. На технічній. Тож ти не квапся там. Не квапся. Ну що ж, в принципі, я думаю, ми на цьому і завершимо сьогоднішню серію. Ми досить багато шляху подолали, людей врятували, виконали свою місію і продовжимо уже наступного разу. Ну а на цьому я буду прощатися з вами. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською. Підписуйтесь на канал, якщо випадково на нього потрапили. Ставте лайки під відео, щоб було якнайшвидше наступна серія. І до нових зустрічей!